Із маршруток на електрички серед мешканців Львівщини змінився улюблений вид громадського. Із початку року пасажиропотік автотранспортних підприємств області знизився на 11% у порівнянні з минулим. Водночас електротранспорт перевіз понад 38 мільйонів пасажирів, що на 10,5% більше, ніж у першому півріччі 2017-го. Інша ситуація з вантажними перевезеннями. Залізницею відправили майже 1500 тонн грузу, що майже на 0,5% менше, ніж раніше. А попит авіаперевезень збільшився наполовину.